Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Палата представників США після понад піврічного блокування військової та фінансової допомоги Україні нарешті схвалила такий потрібний Києву законодавчий пакет на понад 60 мільярдів доларів. Як відомо, проти були 112 республіканців. Без Порошенка та його команди не обійшлось. Порохоботи й тут знайшли собі новий інформаційний привід, на якому можна попіаритись та розхитати суспільство. Зокрема, прихильник Петра Олексійовича Борислав Береза написав своєму телеграм-каналі, чому в США зменшилася підтримка України, що вплинуло на Конгрес. Так, от нагадаємо порохоботам, що на підтримку України впливає зараз передвиборчий процес, який захопив США. Те, що Конгрес затвердив пакет допомоги, це величезна перемога насамперед українського суспільства та чинного президента Володимира Зеленського, який ледне щодня закликав весь світ реагувати та підтримувати Україну в боротьбі з ворогом. Цікаво, чому ж тоді Береза не згадав свого гетьмана, який вчора намагався начепити собі медалі, наче це його заслуга, що США нам погодили допомогу. А в тексті сам же писав, що краще пізно, ніж ніку. Коли ймовірно Порошенко хотів, щоб цей процес ще більше затягнувся, адже якби не було підтримки з боку США, то порохоботи далі б мали можливість звинувачувати Зеленського та інших представників влади, які на думку Олексійовича роблять замало. Вони просто таким чином хотіли попіаритись, використовуючи інших пливових осіб, але все пішло не по плану, адже те, що процес з допомогою був затягнутий, свідчить лише про одне в США, триває політична боротьба та конкуренція. Порохоботи не відкрили чогось нового, а звичайно, що допомога зменшилась, адже зараз є багато різних політичних інтересів, як республіканців, так і демократів, які конкурують між собою. Але найголовніше те, що законопроєкт прийнятий, це говорить про те, що еліти досягли консенсусу, і навіть той самий Трамп, ймовірно, був за надання допомоги Україні, що є не менш важливим. Але у порохоботів риторика лише одна: дестабілізувати часткову ситуацію в країні, поширювати різні провокації, писати от такі гучні вислови, що допомога зменшилась, і так далі. Вони вкотре не зрозуміли, що допомога ця насамперед не для влади, не для Зеленського, а для самої України, яка бореться у важкій боротьбі за незалежність. Але порохоботам як зазвичай на країну начхати головне ж піар та політичні рейтинги навіть під час війни. На цьому у мене все підписуйтеся. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.